Для того, аби забезпечити рух транспорту в Миколаєві, було зроблено чимало. Так ситуацію коментує заступник міського голови Юрій Степанець. Робити все можливе, щоб не стали маршрутки, щоб не стали тролейбуси, щоб не стали трамваї. К сожалению, так вийшло, що не встигали наші очистителі трамвайних ліній працювати. Це сильно легка конструкція для наших ліній, тому трамваї все-таки стали. Тролейбусы, вы видели, мы запустили, там в течение полдня мы запустили уже короткий маршрут. На сегодняшний день все маршруты работают, кроме четвертого, это на старый ЖД вокзал. Как только почистим дорогу, запустим и четвертый маршрут. Станом на середу відновлено рух транспорта у всі райони міста, окрім напрямку на Аляуди. Вчера была прочищена дорога на Большую и Малую Корениху, восстановлено сообщение между Большой и Малой Коренихой, поэтому маршрутки работают в штатном режиме. По Матвіївці також вчора прочистили дорогу на Матвіївку, так само на Матвіївку ходять маршрутки. Тільки у середу вдалося запустити трамвай МТЕТ на обмеженому відрізку від Комсомольського до Центрального ринку. Люди працюють на износ Миколаївського електротранса. К сожалению, у нас вже є потери, у нас один тракторист умер, остановило серце. Вчора забрали второго тракториста в скорую помощь, теж з серцем плохо чоловіка. Люди там не молоді. Поэтому нами было принято решение, спасибо первому заму губернатора Романчуку Николаю Павловичу, который пообщался с руководителями, с командирами воинских подразделений частей, которые расположены в городе Николаеве. Моряки, бійці 36-ї бригади та Нацгвардії прийшли на допомогу комунальникам та Миколаївелектротрансу. В середу зранку вони розчищали рейки. Перехрестя вулиць Декабристів та Будьонного має неабияке значення для руху трамваїв, тож тут робота кипить. У мене просьба к нашим водителям, которые имеют автомобили, не двигаться по трамвайным линиям, потому что вся работа происходит на смарку. Чистятся трамвайные линии, начинают идти машины, засыпают опять линии, опять утрамбовывают снег, трамвай в таких условиях ходить не будет, он будет просто сходить с рельс. Крім того, попри постійні вмовляння міської влади, водії продовжують залишати автівки обабіч доріг, чим додають роботи та нервів відповідним службам. І ще одне проблемне питання на сьогодні – стан зупиничних комплексів. Підібратися до транспорту миколаївцям буває дуже важко. Сніг згорнуть на обочини і приходиться через ці сугроби перелазити. Звертаюся до всім власникам магазинів і кіосків, які отримали право работать на этих остановках, так называемые остановочные комплексы. Почистите свои территории. Потому что я дал задание начальнику управления споживчего рынка проверить, у кого остановки не почищены. Мы не будем продлевать ни сервитуты, ни договоры аренды на землю. Марина Михайловська, Олег Хусаїнов, МСН.